Карантин подовжено. Епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип і ГРВІ у Запоріжжі залишається напруженою. Якщо за минулі тижні реєструвалося до 4,5 тисяч хворих, то зараз цей показник виріс до 7,5 тисяч. На стаціонарному лікуванні знаходяться 182 людини, з них 164 – діти. Нагадаємо, в усіх школах міста з 7 лютого призупинено навчальний процес. На карантин закриті і 30 груп у дитячих садках. Епідеміологи стверджують, що для ефективності карантин повинен тривати не менше 2 тижнів. Рабочая группа по мониторингу сегодня приняла решение до конца недели. Однозначно карантин будет продлен. И в понедельник утром, по официальным данным санэпидслужбы, это данные еженедельного мониторинга заболеваемости, будет принято решение о продлении и на какой период карантинных мероприятий. В понедельник дети в школы не идут.